Цього разу в Одесі буде одразу декілька майданчиків, де перинуту у кришталеву хрешенську воду можна з комфортом та безпечно для здоров'я. Основне мероприятие пройдет на 16-й станции Большого фонтана, это Золотой берег. 18 числа в 23:00 епископ Южницкий Диодор, викарий Одесской митрополии, совершит освящение воды, после которого состоится традиционное купание в море. Ще два місця для купання розташовуватимуться на міських пляжах Лузанівка та Ланжерон. 23:00 18 числа на пляже Лузановка протерей Ян Сулика, настоятель храма Иерусалимской иконы Божией Матери, также совершит освящение воды и традиционное купание. 19 числа пляж Ланжерон, епископ Виктор Арцистский, викарий митрополии Одесской, совершит богослужение и традиционное купание. Четвертий майданчик з купальною на водохреща біля храму святителя Миколая на морвокзалі. Місце теж вже традиційно сложившееся. Це морвокзал, храм святителя Николая. Буде утром совершено богослужение, по окончании которого в 10:30 буде освящение води і купання. На всіх чотирьох майданчиках будуть розташовані переодягальні, пункти першої медичної допомоги та кімната обігріву з гарячим чаєм та частуваннями. Несмотря на те, що будуть дежурити спасателі, ну, звісно, це традиційне употреблення спиртних напитків, виключити це, як-то потім можна ввечері в домашньому кругу, як-то все це діло. Вот. Ну і, як говориться, ми дежуримо, робимо все можливе, щоб всі ці купання, цей праздник пройшов без происшествий. На всіх місцях проведення купання будуть організовані спасательні пости з привлеченням водолазів. Вони будуть в воді стояти, в сухих костюмах, щоб, мало ли, оказати допомогу гостям і жителям нашого міста. Діти, внимание родителей, потому что очень много детей идут с родителями для того, чтобы значит, тоже провести этот обряд. Поэтому родителям хотелось бы обратиться к родителям глаз да глаз за детьми, чтобы, ну, не дай Бог, не случилось какой-то беды. Поэтому вот такая вот просьба ко всем родителям. Окрім фізичних ризиків, таких як отримати переохолодження або потонути, купання на свято водохреща несе ще і духовне випробування на предмет гордині. Саме гординя вважається одним з найтяжчих гріхів. Тому духовенство застережує християн. Якщо ви вдало скупалися у хрещенській воді, не треба задаватися, а ставитися краще, як до внутрішнього подвигу. Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти».